Скажіть, будь ласка. Будь ласка. Ви згадали про Пригожина. Я от хотів запитатися, власне, про це відео, яке зараз є, ну, таким хітом соцмереж. Вочевидь, багато зараз експертів. Ми можемо його подивитися, так, короткий епізод. Давайте його коротко подивимося, оцю витримку, яка гуляє зараз в соцмережах, а потім ви прокоментуєте. Багато експертів відзначають, що, вочевидь, це, ну, там, просто прес-служба Пригожина це зробила для того, аби показати, який він там мачо Рембо всіх збирає і всіх лякає. Через полгода уходите домой, получив помилование. Те, кто хочет остаться с нами, остается с нами. Поэтому вариантов вернуться на зону нет никаких. Вопросы гарантии доверия следующие. У вас есть кто-нибудь, кто может вас десятки срока отсюда в зону вытащить? Есть двое, кто вытаскивает. Это Аллах и Бог в деревянном ящике. Я вас живыми забираю. Но не всегда живыми возвращаю. Нас лякали вже непереможною другою армією світу, потім лякали Кадировим. Тепер, судячи зі всього, вони хочуть налякати Пригожиним. Налякаємось? Вони не хочуть налякати. І зеками, і бандами зеків. Ми нас чомусь вони думали, що ми боїмося кадировця. Потім вони думали, що нас злякають оці російські менти, оці їхні собри і покемони. А зараз чогось думають, що нас лякають російські зеки. Ну, це комічне відео. Воно якби інтегрально показує стан російських збройних сил, їхні мобілізації, потенціалу і того, як себе поводять їхні політичні еліти, з ким вони збираються воювати. Тому ну, це запущено безумовно самим Пригожиним, тому що серед їхнього оцього, скажімо, бедламу, навіть такі дурнуваті кроки, коли мультимільйонер ходить особисто, грабує по тюрмам оцих от доходях і гвалтівників і вбивць, то ну це якби ну такі тут не треба коментувати. Єдине, що я хочу додати. Я от у себе в телеграм-каналі публікував прямі ці цитати. Як згадували з інших тюрем працівників цієї Федеральної служби спонянення наказаній, коли він прилітає прямо на голубому вертольоті, інколи сідає на території тюрми. Ну, це якби от люди, які вони видно тепер заздрять Зеленському, що от він десь мав правду шоу бізнесу, і всім хочеться щось таке. Тільки вони прийшли, вони устраюють шоу в тюрмі, і вони виганяють, значить, цих зеків. І Пригожин він каже, що там це прямі ці дослівні були цитати, там, нам нужны те, кто будут там убивать людей, нам нужны насильники, грабители, разбойники, нам нужны люди по всех статьях. Мы ЧВК Вагнера, если хотите, называете нас там не бандгруппировкой, а там организованной группировкой, и вот я сам в тюрьме сидел, а вот теперь у меня дважды, что там, по-моему, герой России. Ну, це якби, ну, це ж реальна шиза. Тобто, ну, а, ну, я собі уявляю, ну, тільки справлять враження от після оцих от хальоних кадировців, які, в принципі, мали лише навики хороші гвалтувати офіцера ФСБ там в Подмосков'ї десь і уганяти їхні машини. І вони зараз, якби, виконують роль заградотряда. І вони хоч були нафаршировані там грошима. А зараз наш люди реально алкоголіків, бомжей, колишніх наркоманів, причому там часто це вже похилого віку. І вони хочуть нас цим злякати. Ну, ну це комічно. В принципі, єдине, що потішить, мабуть, те, що смертність от серед цієї публіки, вона та не зможе бути прихована, тому що вони ж там між собою будуть обмінюватися інформацією, скільки Ванічек уїхав, а скільки зникло. І по тюрмах працює дуже швидке таке сарафанне радіо про справжні втрати ЧВК Вагнера. Тому ну, такі ходи, їхні рішення можна тільки вітати. Все це закопаємо в наш чорнозем. І буде вони квітнути і пахнути. Яке вони сьогодні. Ну, дивіться, ви знаєте, що добрива це часто якби є продуктом перегною. Тобто, от оце, що вони присирають, це ідеальне добриво для наших чорноземів, тому що саме з такого от низького, брудного і погано пахнучого потім щось буде рости корисне і квітнуче.